Незалежний, опіка і любов над нами, а ми тут тихі та дошкетні. Ми юності багато знаємо, і різні пробуємо дороги. Все вони нами добавляємо, все в них молитва та тривога. Важко серце, коли у страждання, у нас мудріше руками, ми докутаємо старання, щоб любов являти мамі. Перед Богом мама на коліна, щирим серцем молиться вона, і горе незмінена і нетліна віра, непідкупна і міцна. Ця молитва в небо відкриває, ця молитва рветься небеса, полюбу Христова, а не палає, і слабає гранична роса. Кожна крапля має силу Божу для нужденних, хворих і німих. За дітей незрячих і безсилих молиться не тільки за своїх. За дітей, щоб вибрати і заду, усім серцем молиться вона. В цій молитві сила зоропаду, глибині вилі і морської хвилі глибина. Перед Богом на коліна мати, а насправді воїн на коні. Дай бажання поряд з нею стати і молитись, Боже, і мені. Коли тебе, оненько обіймаю, твій подих материнський відчуваю. Блакитні очі завжди пам'ятатиму, у них любов завжди вбачатиму. Я йні цьому злому світі, де все зіпсоване до краю. Чи йшли ми ще діти, бо ми під Бога маму маємо. А руки мозолях так дорогі, я бачив працьовиті у вісні. Вони немов би золотом покриті, завжди-завжди в сім'ї всі були ситі. Вона все найкраще ближнім віддавала і власних сил не шкодувала. Були тяжкі, недоспані ті ночі, хто бачив втомлені блакитні очі. Подяка Господу за виховання, таке сьогодні маю я бажання, умови слів. Хвали занадто мало, приблизно, що поняття дяки дало. Добра чимало в тебе почерпнув, і на станови з часом не забув. Це так чудово, мати цю людину, і бути з нею впоруч кожну днину. У мені про вас немає ода, вам і то вся готова нагорода. Господь про вашу жертву прийняє, вам небеса принесе та чекає. Нелегка річ доглянути дитину, давайте краще виховати дитину. Лиш вам, о матері, та річ під силу і посмішку та чарівну мати милу. Ви не забуті у Всевишнього, о ні, благословені будуть ваші дні. Ви їм любов до Бога прививайте, настане час, плодів тіла чекайте.